Всім привіт! Ви на каналі Мама в Кубі, і сьогодні разом приготуємо чізкейк зебра. Смачний, ароматний, гарний в розрізі чізкейк – мій ідеальний варіант сніданку. Отримайте насолоду від смаку і гарного зовнішнього вигляду десерта та порадуйте своїх рідних та близьких. Приступимо до приготування. Всі інгредієнти вказані на екрані, та внизу під відео розписано рецепт більш детально. Спершу до сиру додаємо сметану і перебиваємо блендером до однорідності. Завдяки цьому чізкейк буде дуже ніжний і в ньому не буде помітно ні крихти сиру. Саме ось такою повинна бути маса. Масло завчасно дістаємо з холодильника або розтоплюємо його в мікрохвильовці і будемо збивати до біла. Додаємо цукрову пудру і продовжуємо збивати. Кількість її можете регулювати на ваш смак. Поступово будемо додавати сирну масу до масляно-цукрової і продовжувати збивати до однорідності. Додаємо 10 грамів ванільного цукру та лимонний сік. Ванільний цукор можна замінити ваніліном на кінчик ножа. Далі будемо додавати 3 яйця і сухі інгредієнти. Яйця із сирною масою перемішуємо до однорідності. Всипаємо манку, розпушувач і борошно та змішуємо. Тісто готове. Половину тіста від загальної маси перекладаємо в окрему миску, а до решти додаємо какао-порошок і перемішуємо. Підготуємо основу для чізкейка. Для цього нам знадобиться печиво, у мене вівсяне, та вершкове масло. Печиво подрібнюємо в крихту. Я роблю це за допомогою блендера. Вершкове масло розтоплюємо в мікрохвильовці та додаємо до печива. І разом все перемішуємо. Викладаємо в роз'ємну форму, встелену пергаментом, у мене вона діаметром 25 см, та розподіляємо по поверхні. По черзі вливаємо спочатку біле, потім шоколадне тісто, поступово зменшуючи кількість. Тісто саме розійдеться повністю по всій формі.
За допомогою шпажки робимо візерунок, формуючи квітку по колу. Ось така краса в нас вийшла. Випікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці протягом 45 хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою до повної сухості. Чізкейк зебра готовий. Він вже прохолонув, і ми можемо його розрізати і подивитися середину. Ось, подивіться, він дуже гарний і зовні, і зсередини. Ось така краса. Будемо куштувати. Ароматний, ніжний і неймовірно смачний. Смакуйте обов'язково з чаєм або кавою і насолоджуйтеся. Якщо вам сподобалось готувати разом зі мною, ставте лайки та підписуйтеся на канал. Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!